Якщо говорити про бакалаврат, тобто про вступників після школи, то на сьогодні у нас більше 10 тисяч заяв. 1500 студентів відзначили наш університет в документах як перший пріоритет, ще 1000 як другий пріоритет, а це саме ті абітурієнти, які зорієнтовані тільки на наш університет. Це формує сподівання про те, що ми будемо мати на перший курс бакалаврату в цьому році студентів не менше, ніж минулого року, а можливо і більше. У сусідній Запорізькій політехніці перед останнього дня вступної кампанії нарахували понад 9 тисяч заяв від абітурієнтів. Треба сказати, що це цифра навіть більша, ніж у попередній рік. Тобто, так, є труднощі із-за карантину, із-за дистанційного подання документів, але все ж таки кількість заяв достатня для того, щоб виконати те держзамовлення, яке має Запорізька політехніка. Треба сказати, що за державним замовленням ми теж знаходимося десь на цифрах того року. Ще одна новина, яка була цього року, це обмеження конкурсного балу для вступників за державним замовленням. Цього року це 125 для всіх спеціальностей, і є деякі спеціальності, де 140 і більше. І це десь відсотків 30 вступників взагалі цього року не можуть вступати на бюджет завдяки тому, що в них невеликий конкурсний бал. В цьому році вперше іспит з англійської мови складали випускники майже всіх спеціальностей, в тому числі і технічного напрямку. І ми мали б внести певні зміни до навчальних планів, і ми планували інтенсивні курси саме у весняному семестрі. На жаль, не відбулося ні того, ні іншого. І все ж таки результати цього зовнішнього оцінювання, скажімо так, наші побоювання не виправдали. Велика кількість наших випускників все ж таки подолала 100-бальний цей поріг. І тому дійсно кількість тих, хто складав іспити, це майже 1500 претендентів, дозволяє нам досить якісно відібрати претендентів, перш за все, на бюджетне фінансування. На кампанія була складна, чи не складна, що було складно? Не складна, все добре було. Я після коледжу поступив. Ясно. І яку спеціальність обрали? Туризм та готельно-ресторани. Я обрала спеціальність менеджмент по управлінню та адмініструванню. Складнощі по підготовці в мене були, бо це робиться дистанційно, велика навантаженість на мозок, коли ніхто не допомагає тобі. А так, мені здається, все ж таки, все в мене вийшло. Вступники на бюджетну форму навчання мали змогу подати максимальну кількість 5 заяв. В порівнянні з минулим роком 7 заяв. І це, якщо провести аналіз, то позначилося на загальній кількості заяв, які ми отримали. На сьогодні на 16% заяв менше, ніж минулого року. Бюджетна форма навчання, медицина – 2,3, педіатрія – 1,8, конкурс стоматології – 19 осіб на місце. Це на бюджет. Результати вступники дізнаються 27 серпня. На бюджетну форму навчання може бути тільки одна рекомендація з кількох поданих заяв. Якщо вона отримана, необхідно надати оригінали документів до обраного вищого навчального закладу. Щодо контрактної форми, таких обмежень немає, а зарахування може тривати до 30 вересня. Наталя Чекулова, Інна Халеп, Володимир Герасин, Юрій Лукашов, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.